Вони зривали російські триколори, передавали координати та знали – Україна повернеться. Вже 8 місяців, як ЗСУ визволили Херсон від окупантів. Тікаючи на лівий берег Дніпра, росіяни зруйнували енергетичні об'єкти, вузли водопостачання та зв'язку. Люди залишилися майже без цивілізації. Та й досі по Херсонщині чи не щодня прилітає з лівобережжя. Попри нескінченний терор та проблеми з комунікаціями, мешканці кажуть, дихати стало легше. Про сусідство з росіянами та яке воно – життя під дулом автомату – в наступному матеріалі. Вперше Новоолександрівка побачила російські танки 18 березня. Окупували село швидко. До будівлі сільради приїхало авто з зеткою. За два дні назначили комендантів. Один був армян, Сурен. Він був жорстокий чоловік такий. Сказав так, якщо хто не буде ходити на роботу, жити в селі не буде. Руслан – сільський бібліотекар. Усю окупацію чоловік пробув в рідній Новоолександрівці разом з тещою та старенькою мамою. Росіяни пенсію не виплачували людям, там зарплати ж, ну, роботи як такої не було. То завдяки коровам, животноводству ми потихеньку вижили. Росіяни хазяйнували в селі 7 місяців. Весь час так звані коменданти контролювали так званий порядок. Були дагестанці там, чи чеченці, чи яких там, я не знаю, кадировці, о, так буде правильніше. То вони тільки російську мову розуміли, а так на українській мові починаєш з ними спілкуватися, так вони говорять по-русски. Шмон наводили кожну хату. Хто не відкривав, зламували двері, там дивилися по сараям, лазили, все переворачували, там, ну, по погрібам. Все. Насилля, залякування та рекет панували в Новоолександрівці. Забрали в мене телефон, ну, тобто віджали. Тільки купив, в кредит взяв. Віджали, зарази. Погрожували цим пістолетом. Виїхати було майже нереально на трасі біля села Блокпост. Тепер на цьому місці окопи та купа сміття, яку залишили росіяни. В самому ж селі, згадують мешканці, було два коменданта. Один з них – молодий ДНРівець, другий – військовий злочинець Сурен Миктерчан. Першою жертвою Сурена став голова Новоолександрівської громади Олександр Левешко. Згадувати пережити чоловіку дуже важко. Життя пронеслось перед очима. Я скажу, за час, коли я перебував в полоні, я скажу чесно, що на той момент я вже попрощався зі своєю родиною, тому що я не вірив і не думав, що я можу сьогодні бути перед вами. В Новій Каховці без документів та речей Олександр залишився на вулиці. Міський голова Каховки Володимир Коваленко направив чоловіка до лікарні та допоміг виїхати через ГЕС до Новоолександрівки. 6 квітня через поле Олександр Левечко виїхав на підконтрольну українську територію. У звільненій Новоолександрівці досі залишається багато зрадників. Та були й ті, хто зривав триколори, розвішував українські прапори та зливав координати окупантів. Я чую приблизно на якому полі, звідки працює артилерія. Да? Пишу, доброго дня, Леонід, РСЗВ, вже залпів 10 за півгодини, локація приблизна. Він мені відповідає, плюс вже переживав, що ти давно не писав. Що не було світла, зв'язку майже неділю. Ну це якби орки побачили цей мій телефон, вони мене зразу застрелили. То я його ховав, він був засекречений, я його не таскав з собою. Я його так в ванні аж за кафель. Вже 8 місяців Новоолександрівці оговтуються від російського нашестя. І попри відсутність електрики, централізованого водопостачання та щоденні обстріли зі сторони лівобережжя, знають, що немає нічого ціннішого, ніж життя на вільній Україні. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».